продовжуються наші херсонські пригоди. І я думаю, саме час нагадати вам, як пройшов наш перший день у цих гостинних та мальовничих краях. Тож на початку цього мисливського вікенду з місцевим первинним колективом ми провели полювання на фазана. Ця пригода виявилася цікавою, незважаючи на певні труднощі. Достатня кількість дикого птаха не була гарантом того, що, так би мовити, наші трофеї вже у нас у кишені. Ми весь час повинні були вносити корективи до нашої тактики, зважаючи на особливості місцевості і особливо дику рослинність, яка ускладнювала наші рухи та сковувала наші маневри. Птах неначе відчував це і ще більше плутав нас. Але завдяки злагодженій роботі мисливських собак та безпосередньо колективу ми таки добули свої трудові трофеї. А на завершення ми стали свідками того, як нова популяція фазанів потрапляє з розплідника на волю. І це ще раз підтвердило, що місцеві первинні колективи піклуються за мисливським господарством і роблять все, що від них залежить задля збереження нашого природного багатства. Тож наразі на нас чекає день другий, і це відбувається прямо зараз. Вітаю всіх шанувальників активного відпочинку. Продовжуються наші херсонські пригоди. Осіння природа, яка неначе затамувала свій подих у перечутті зими, вражає нас своєю унікальною красою. Тому ми сповнені позитивним настроєм. Тож маємо приємну нагоду завітати до ще одного первинного колективу Херсонщини, з яким ми проведемо полювання на зайця. Гадаю, що ця подорож виявиться динамічною та цікавою. Так що не втрачаємо часу і починаємо. І ось, другий день нашої херсонської пригоди. Останній ранок тішить нас гарною погодою. Але це в свою чергу надає нам наснаги та сповнює гарним настроєм. Мисливці проводять останні приготування та незаквапним, але змістовним спілкуванням діляться своїми передчуттями щодо майбутнього полювання. Вже зовсім скоро розпорядник полювання зачитає нам правила поводження під час полювання та техніку безпеки. І, звісно, розповість, яке полювання чекає на нас. Здравствуйте, друзі мисливці. Сьогодні ми знаходимося в Великопетровська районна організація Українського товариства мисливців та рибалок в селі Князь-Григорівська. Це у нас обход номер 4 тут. Тут ми будемо полювати на зайця-русака. І на кого є карточки, сезонки там, або виписані пернатої дичини, той полює і на куріпку. Хижак у нас тут, треба нам буде тут добути, і собака попадається в облаву бродяча, добуваємо собаку, тут бродячу, і собаку треба забрати, то що це буде треба здати на лабораторію. Лисиці в нас мало, це менш вероятно, що буде, ми боротьбу проводимо з хижаками, тут добре, тут лисиці не буде. Почти такої, що хижаків нема. Кіт, собака, це ми добуваємо. Бродячі. Бродячі, так. Да. В облаві буде, опять же, дивитися за собаками, будуть в облаві робочі собаки, які будуть допомагати мисливцям і подавати діч. То зайця, то куріпку, яку добули, все. Які собаки будуть? Собаки будуть у нас сьогодні будуть у полюванні, в облавному полюванні куцкари. Куцкари будуть. І дратхари. Гончі собаки у нас будуть, звісно, працювати у других угодьях. Гончі собаки, да, у лісових угіддях будуть працювати.
тоді подивимося, там і на гонщик ми подивимося, як роботу гонщик і роботу, побачите, куцхарів, які допомагають, звісно, добирати, який підранок, який цей, все, він подає, добрав підранок і подає мисливцю, хазяїну. Полювання буде облавне в нас, єгерем сьогодні буде в нас Кирилюк Олександр Вікторович. Будуть виставлені номера, держатися рівно там десь 50 метрів, ну будемо дивитися поле, яке розстояння поля, ну сильно не розходиться. Зайця добули, всі стають, ждуть. Поки той забрали там чи добрали, бо один там вискочив. Опять же, я хочу повторитися, слухатися Кирилюка, не бігти ні по передах, ні назад, ні це, і все, всім слухатися опять же. Бо і впереді, якщо лінія фланг будуть стріляти, не треба вибігати, хай він лежить, не бігти за тим зайцем. Бо були случаї, що йде облава, він здобуває зайця, пішов під ранок у підкову і він біжить за тим зайцем. Я хочу вам сказати так. Ну, опять же, техніка безпеки в нас, все вона написана кров'ю. Нашими дідами. В машину сідаємо, переїжджаємо. Ружа, обов'язково один в одного перевірте. Ружа, щоб були всіх розряджені, щоб це і все, бо воно кажеться, що там у спешці один з одним перебалакав, другий забалакав, ружой, та я вроді би ж розрядив. Ну, один в одного должен перевірити, щоб не було в нас ніяких проблем, ніяких ЧП, ніде нічого. Щоб не було, що там у нас той схотів туди пішов, той схотів, ось давайте поїдемо туди. Одна машина поїхала туди, друга туди. Всі чітко виконують команди єгеря. Тут немає в нас командирів, крім єгеря. То, що от, командир має бути один. Якщо почнуть командувати той туди, це вже не полювання. Тоді ми на такому основанні закриваємо полювання і все. Пожелаю вам, щоб кожному трофея хорошого, хороших впечатлень в князь-Григорівських угодіях. Зайці у нас є, ви побачите, угодія дичиною є. Стрільба в загоні. Строго там, да. Дивіться, зайця, дивіться. Да, щоб якщо бачите, що звір йде на людину, лучше не стріляти. Лучше не стріляти, воно не стоїть цього людської життя. Цей звір не стоїть людської життя, щоб нас не було. Да. Буде другий, буде третій, буде цей, це. Зайця хватає, це не то, що там. А саме головне, щоб ми як заходимо усі гуртом, здорові, живі, це і все. І так само і вийшли, полювання закінчили. Так що ні пуху, ні пера треба побажати мисливцям. Я вам, і хорошого ні пуху, ні відпочинку. і А хорошого погода, я відпочинку, дивлюсь, була приємна. Я є сьогодні розпорядник полювання. Ну, що я можу сказати? Слухайте мене, буде хороша охота, ні пуха вам, ні пера. Щасливого полювання! Підготовча робота вже майже закінчена. Лишається лише заповнити всі необхідні документи і належно оформити дозволи. Бо цивілізоване полювання – це чітко врегульований механізм як з правового, так і з етичного боку. Ми побачили на стіні надпис «Не бачу, не стріляю», який ще раз наголошує на те, що техніка безпеки – це фундамент будь-якого полювання. Самі ці слова рятують життя, і завдяки ним пригода залишається в пам'яті як щось добре. Ще раз повторюємо, жоден трофей не вартує того, щоб ризикувати власним життям чи здоров'ям товариша. А ми вже на нашому шляху. Далі буде. І ось ми прибули на місце, де і розпочнеться активна фаза полювання. Мисливці відразу взялися за справу. Згідно обраної раніше тактики, вони розташовуються на полі і починають свій маневр. Лунають перші постріли, і вдача на нашому боці. Маємо в своєму активі перший трофей з полем.
Ти стріляв? Так, місцевість виявилася дійсно багата на зайця. І обрана тактика виправдовує себе на всі 100%. Тож, маємо ще трофей. Такий насичений початок дає нам всі підстави сподіватися на цікаве та змістовне полювання. Побачимо, як воно буде насправді. Маємо час поспілкуватися з досвідченим мисливцем, який розкаже нам свою власну історію. Юрій, я помітив, що ви трималися більше Віталія і дуже вправно слідкували за Харлеєм. У вас також є собака? У мене був німецький курсхар. Зараз, на жаль, уже за віком його вже немає з нами. Важко я переживав розставання з ним, але все рівно найлюбиміша моя порода – це німецький курсхар. Побачивши Харлея, він такий зростом був, як мій пес. Ну, я просто знаю, що якщо триматися ближче до собаки, то буде гарніший результат. Просто я Тим бачу, більше... як запалились. А собачку тримаєте? Зараз, на жаль, ні. Вирішую, чи заводити нову, чи не заводити, але після вчорашнього спілкування із Харлеєм, його власником, ну, така вже думка з'являється, що завести нового друга чотирилапого. Як давно полюєте? З 2006 року займаюся мисливством, а до цього з дитинства рибальством займався. Ну і зараз продовжую. З собачкою набагато результативніше, цікавіше полювання. І динамічніше. І динамічніше. Так. Ну і саме спілкування з собакою, коли вона тебе розуміє, ти розумієш її, воно все-таки Як трапилось так, чогось вартує. що ви стали мисливцем? Ну, як з ким поведешся, від того і наберешся. У мене друзі-мисливці з'явились у 2006 році, які мене залучили до цього виду спорту. Мені подобається, що справжні мисливці, вони піклуються про тварин, про природу. Є певні правила, яких ми дотримуємось. І мені це підходить, тому я продовжую займатися мисливством. З цим я з вами погоджусь, тому що справжній мисливець, він завжди доглядає за своїм овіддям. Він ніколи не наведе шкоди. Він буде утримувати дичину, він розуміє, як її утримувати. Тут, знаєте, ще багато людей думають, що мисливці – це тільки ті ж люди, які споживають. А от завдяки вашому каналу, можливо, ці люди будуть розуміти, які не мисливці, вони будуть розуміти мисливців. Хто вони є і якою справою вони займаються. Тобто дуже важливо боротися з браконьєрством і мисливці, щоб були у нас правильні і доглядали за природою, за тваринами. Так.
Так, тому що браконьєрство – це більш соціальна проблема. І я не можу сказати, що це люди, які потребують навіть цього. Там було багато за м'ясом. Насамперед, мисливець – це хто? Це людина, яка знає, як правильно відпочити. Активний відпочинок. А браконьєр – це людина, я не знаю, з якимось жадібним захопленням, мені здається. До речі, до вашого першого запитання, як я став мисливцем, мій товариш, який мене залучив до цього виду спорту, він викладач у Херсонській школі міліції, колись працював, зараз вже він пенсіонер. То він свого часу, якраз коли ми активно полювали разом, написав дисертацію, захистив кандидатську адміністративно-правові засоби боротьби з браконьєрством. Тобто ми якраз не тільки полювали, а і, як можна так сказати, вигадували, які можна засоби застосувати для боротьби з браконьєрством. Так що дуже цікаво було з ним спілкуватися. Я дякую вам, я радий знайомству з вами. І я гадаю, що це і ще полювання не останнє у нас. Так, дякую. Ось з таких історій складається великий шлях українського мисливства. Тому, спілкуючись з різними мисливцями, ми малюємо загальну картину нашого мисливського братерства. І воно велике, дружнє і має оптимістичний погляд у майбутнє. А ми тим часом приймаємо рішення продовжити полювання на нові локації. І зважаючи на результативний початок і позитивний імпульс, ми віримо, що і продовження буде таким самим цікавим і змістовним. Прибувши на місце, мисливці відразу поринули у вир полювання. І осінній вайб був до того сильний, що поезія природи огорнула нас своїм натхненням, і це додало нашій пригоді нові фарби. Паде додолу листя з деревини, паде невпинно, чутно, сумовито, мов сльози мами, що на гріб дитини прийшла і плаче, шепчучи молитов. Осикий лист кровавий із гілини паде, немов ножем його пробито. Жалібно-жовте листя березини, здається, шепоче. Літо, де ти? Літо, лиш дуб могучий, жолудьми багатий. Спокійно в темну, зимну даль глядить, тож він недарма тепле літо втратив. Най в'яне листя, най метіль гудить, со сил його не зможе підірвати, і плід його приймесь, і буде жить. Іван Франко. Як ми і гадали, продовження нашого мисливського вікенду виявилось також трофейним. Лунають постріли, і в нас є привід вітати один одного з полем. Локація виявилась напрочуд багата на дичину. А це говорить про гарну роботу місцевих первинних колективів. Тож подякуємо їм за їх нелегку і вкрай важливу працю.
Ми ніколи не втрачаємо можливості поспілкуватися з мисливцями. Бо саме для цього ми і виходимо на наш шлях. Олександр, я вітаю тебе як короля полювання. Спасибо. Шановні, я хочу вам сказати, я бачив самі найсмачніші постріли. Як часто ти виходиш на полювання? Выхожу на охоту раз в неделю, но хотел выходить бы чаще. До речі, а як родина У меня до цього відноситься? жена понимает, что мужчине нужен отдых, и поэтому у нас по договоренности раз в неделю, выходной, я на охоте. Мгм. З цим колективом ти часто полюєш? Ну, Чи ти змінюєш якось? я змінюю. Мне нравится наша Херсонская область, я патриот, и поэтому в разных угодьях охочусь. До речі, я чув там краєм уха, що ти займаєшся дуже такою мисливською справою. Це в тебе є магазин В зброї. Херсоне есть магазин «Зброя» в УТМР на первом этаже. Называется «Мысливская справа». Там мы продаем костюмы, оружие, слушаем истории охотников и делимся своими. Як давно ти вже займаєшся полюванням? В УОРе я с 2005 года, и тому 16 лет. Батьки були мисливці? Отец меня привел на охоту. Первый год я охотился с одностволкой и всем рекомендую. Ничего не добыл. А второй год больше всех начал поучаться и добывать, потому что нужно понимать, что дичь нужно добывать с первого пострела. Які полювання тобі більш до вподоби? Конечно же, так как у меня есть легавая, мне нравится охота с подсобаки. Это с легавой. На перепела, на куропатку, на фазана. Но зайца я тоже люблю. Ти лягашатний, я так Так, розумію. так. Як давно в тебе собачка? Как начал охотиться, мой знакомый встретил меня и говорит, настоящий охотник должен быть собакой. Я это услышал, купил собаку, надрессировал ее. И собака верный друг. И сейчас, кстати, первого зайца добыли в облаве, зашел на меня, второй тоже, а третий я подранил, отпустил собаку, и собака мне его добыла и принесла. Так что Добрала. собака помощники на охоте по зайцу. Так. Тому, шановні, якщо ви хочете полювати правильно, придбайте песика, навчіть його, спілкуйтеся з ним і буде так само відпрацьовувати, як і у Олександра. Дякую. Дякую. І з полем. Продовжується наша пригода, бо мисливський драйв така річ, його просто так не зупиниш. Але настає час, коли маємо поставити крапку. Вважаю, що це гідне завершення нашої херсонської подорожі. Тож ми приймаємо рішення закінчити полювання. Але не закінчується наша програма. І маємо до вас ще багато цікавого. Особливо приємно спілкуватися з мисливцями саме після активної фази. Тоді емоції ще вирують навколо і розмові додається трохи інше забарвлення. Віталій, по висновку, що ти можеш сказати? Ми провели 2 гарних дня полювання. Які твої враження? Я би сказав, ми провели 2 чудових дня на полюванні. На чудовому місті, на Херсонщині, така вона дуже дружелюбна, вони гостеприємні. Чудова погода була, зайців дуже багато, це м'яко кажучи. Я тут навіть казав, що стільки зайців, стільки зустрічали вчора, ще не полюючи, а я стільки ж бачив на Київщині за 8 років. Ну так, я також Ви помітив. ж сам же ж бачив Так, це. так. А в цілому на фазанчика, як? Фазанчик у нас вчора був трудовий, я можу сказати. Ну так, але дещо трудовий, я би сказав, тому що були поля, так, був бур'ян, бо це були кинуті якісь поля, але було видно, як працюють собаки, як він летить. Це був такий, красиво було. Скажи, були гарні стійки, були Я собак, скажу, вони що бачились. Всі робили постріли, Всі. всі добули не по трофею, бажаному трофею. Всі. Але от мені здалося, що от остання була
вона була трошки важкувата в плані того, що високий бур'ян, але там і був трофей. Так, там і був трофей. Так, там було дуже лободою поросло. Завишки в мене було, і тільки можна було бачити, як він злітав. І велике скупчення пташки, тому що бачиш, що собачка працює. От єдине, що було важко, не можна було услідити стойку собаки. Так, Оце. так. Але досвідчені собаки показали свій клас. Так, і без собак там в останньому місці не було чого робити, бо Це 100%. хлопці, які ходили без собаки, то вони ж прибігали, бо шукай мені дичину, бо моя птиця там, може, знайдеш. Ну, то їм да гарний урок, аби мати собаку. Це добре для полювництва. Віталій, найбажаніше твоє полювання? А вони всі для мене. Я кохаю полювання, іменно так, іменно кохаю. Я кохаюся з полюванням. Як Чи давно собак. займаєшся лягавими собаками, я маю в виду? О, так. А ця історія така, вона довга і має дві частини. Серйозно? Давай розпочнемо хоча б з першої частини. А з першої, це коли в 1945 році мій дід привіз майже першого курцхара у Київ. Угу. Усі везли тоді мебеля, Угу. срібло, там, сіде, а дід привело курцхара. Серйозно? Так. Це моє потім. Ну, І він я почав- можу віднести, що в тебе мисливська династія. Ні, батько в мене взагалі не мисливець. І я, коли дід пішов, я сподіваюся, що він зараз радий, що воно повернулося у сім'ю. Я дуже у батьків просив собаку, і в 9 класі вони мені таки подарили. Пуделя. Пудель? І коли я вже пішов на свої. Але ж пудель є також мисливською собакою. Да. Ти розумієш моє розочарування, коли був дід, були курцхари, були ці вогнища, були ці посиділки мисливські тодішні. І все воно разом стало пуделем. Ти пам'ятаєш ще той час? Так, я пам'ятаю, ми з дідом ходили, він мене брав, хочеш на полювання? Я кажу, дійсно, він давав мені одностволку, давав патрона, тоді за ворону давали 2 патрона. Кажеш, хочеш на полювання? Йди. Я ходив, в ворону стріляв, і потім єгерю здавав, і отримав патрони, він мені водив. Потім воно не сталося і повернулося, якось поїхав на птичий ринок на Коренівці, десь наприкінці 90-х. Побачив мужичка, який продає щенят курцхарів, і воно в серці якось воно стрельнуло, закрутилося, і тоді добив мій перший курцхар. Там був молодий, дурний, оці шалені 90-ті, початок 2000-х. Оце. Там бігав щось кудись, ганяв, якийсь там качок стріляв з льоту, ну таке було. А справжнє розуміння курцхара прийшло, мабуть, там років 15 назад. І так А як так трапилось? Мабуть, повзрослішав, мабуть, мені знову-таки повезло з собакою. Я отримав такого гарного пса, і я розумів, що з таким походженням його гріх бігати, і почав трошки вчитися. Потім в мене з'явився перший кобель з Німеччини, його багато хто знає тут в Україні. Також курц, да? Так, також курц. І це зараз вже йому на зміну ще один вираз. Теж з Німеччини привезений. Ну, це везу спеціально, до речі. Якби воно там не було хвальком, але везу спеціально не заради грошей, а заради того, щоб була гарна кров в Україні з'явилася. Має ж бути у нас гарна. Ну так. І мої собаки дають гарне потомство, це багато хто знає заводчиків. Полювання на вальшнепа. Як ти відносишся до такого полювання? Чудово, це ж зараз ходив, шукав його щось. От прийдешні вихідні, то був тут вальшнеп. Ну, а сьогодні, таке мисливське щастя. Ну, Нема його, нема. Як часто виїжджаєш взагалі на полювання? Кожні вихідні. Кожні вихідні. Кожні вихідні. Ти справжній мисливець. Я хворий. Віталь, а я ще знаю, що ти працював на Discovery. Так, трішечки. А ким? В ролі кого? Оператором. Оператором. Ми працювали на Цейлоні, в Індії, в Африці, і багато в Арктиці. А порівнюючи з іншими країнами, наше полювання трошки не дотягує, чи як? Дивлячись, чим не дотягує. Ну, культурою, я маю в виду, культурою. Традиціями. У нас вони зовсім інші. Якби це політизовано не звучало, але колишні пострадянські вбило всі ці традиції, і їх не стало. Зараз ми якось шукаємо себе, як і країна себе шукає. Віталій, я дякую тобі. Навзаєм. І я гадаю, що в нас іще це не останнє полювання. Я сподіваюся, я дуже сподіваюся, дуже приємна компанія і
робите дуже гарну справу, тому що треба вчити людей, як полювати, чим полювати, для Так. чого полювати. Да, в першу чергу для чого це Для чого? робити? Другий день мисливських пригод завершився. І можу сказати, ми гарно провели час. Пополювали на зайчика, як бачите, трофеї є. Ну і я, чесно кажучи, я вдячний цим хлопцям за те, що вони так зберегли свої угіддя і є на що полювати. І голові первинного колективу від телеканалу «Трофей», а також в лиці Українського товариства мисливців та рибалок ми хочемо надати вам відзнаку за вагомий внесок в організацію та проведення природоохоронних заходів по відтворенню мисливської фауни. Олександр, так тримати. Дякую. Це вам. Это надо отметить. Ну і звісно ж, по традиції, фото на пам'ять.